Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам дуже незвичайний рецепт приготування салату. Салат складається з простих інгредієнтів і хотів би я сказати, що ви такого салату не їли. Скоріше за все, подібний салат ви куштували, але цей салат має таку незвичайну ізюминку. Ізюминка цього салату полягає в тому, що він має таку незвичайну заправочку. Заправка змінює все. Салат виходить дуже смачний, класний, я впевнений, вам сподобається, тому не переключайте. Починаємо готувати. А для приготування такого салату потрібні будуть помідори. Помідори вже не пластмасові, мають такий приємний аромат. Я завжди, коли вибираю помідори, їх обов'язково нюхаю. Якщо вони пахнуть, беру. Вже помідори почали пахнути. Звісно, не домашні, але теж піде. Також нам будуть потрібні горіхи. Я вже набив жменю звичайних горіхів. Шматочок кисломолочного сиру, як у нас говорять в народі, творог, приблизно грам 200. Трошки лимона, сіль, перець, оливкова олія і багато зелені. Про зелень я розкажу вам детальніше. В першу чергу нам потрібно буде саме підсмажити горіхи. Для чого? А щоб вони такі були більш смачніші, ароматніші і хрустіли. Тому в першу чергу ставимо на сковорідку горіхи. Сковорідку на плиту. І на сковорідку без олії висипаємо наші домашні горіхи. Горіхи хай підсушаться на такому невеличкому вогні. І переходимо до нарізки наших продуктів. Помідорки і лимон поки в сторонку. Нарізаємо наш кисломолочний сир. У мене сир домашній, можна використати і звичайну бринзу, але я використовую в цьому салаті кисломолочний сир. Нарізаємо таким невеликим кубиком, але сильно мільчити не потрібно. Як бачите, в мене сир тримається в кучі. Такий плотненький, тверденький. Якщо у вас дуже такий зернистий, він буде в салаті розсипатися і буде виглядати не дуже. Вибирайте саме такий сир, який тримається кучі. Нарізаємо такими спочатку пластинками. Нічого складного в цьому рецепті немає, але салат виходить смачний. Якби я ходив по ресторанах, то сказав би, що як в ресторані. І ось таким нарізаємо кубиком. Я затягувати не буду, ви зрозуміли, нарізаємо сир. Нарізаний сир поки перекладаємо в миску, і він нам поки що не потрібен. І переходимо до нарізання помідорів. Для цього рецепту потрібно використовувати саме такі м'ясисті помідори. Я використовую рожеву і таку ось оранжеву. Вони такі м'ясисті, ідеально підходять до салату. Сильно такі водянисті не підійдуть. Від рожевої помідори відрізаємо трошки менше половини і поки що відкладаємо її в сторонку. А решту помідору нарізаємо також крупним шматком. Крупніше, ніж сир. Можна кубиком, можна дольками, кому як зручно. Такий салат, як і більшість салатів з помідорою, вони швидко стікають, тому краще за все готувати салати безпосередньо перед подачею, перед тим, як будете їсти. А якщо ви хочете зробити наперед, то змішувати помідору із сиром не варто. Сир потрібно поставити окремо, нарізати помідорки, а сир додати вже в кінці. Помідору перекидаємо до сиру. І далі переходимо до нарізання зелені. Зелені для цього салату потрібно багато. Добре, що на городі зелень зараз є, купляти не потрібно. Для цього салату я використовую укроп петрушка, трошки зеленої цибулі, геть небагато, 4 стрілочки, і руколу. Одразу від руколи забираю 4 листочка і відправляю її до нашої половинки помідори. А решту нарізаю. Укроп петрушку мілко, цибулю як завжди, а руколу можна і так порвати руками на шматочки. Можна порізати. Відриваю все, залишаю тільки стовбур. Стовбур не потрібен. Говорять, в руколі дуже багато заліза, яке дуже добре засвоюється організмом. Мало того, що рукола корисна, та ще й в салаті вона додає такого горіхового смаку. Так як ми і пожарили горіх, то саме до цього салату вона підходить ідеально. Рвати не потрібно надто мілкими шматочками, так, щоб вона в салаті відчувалася. Далі нарізаємо цибулю. Як я казав, цибулі потрібно небагато, так 3-4 стрілочки. До цього салату також гарно підходить ще базилік, листя базиліку, але в мене базилік ще на городі не виріс. А сухий я ставити не хочу. Сьогодні ми робимо салат тільки з свіжих продуктів. Ну і укроп з петрушкою. Укропу можна ставити небагато, бо менше, але петрушка обов'язково. Ну і нарізаємо, як завжди, максимально мілко. І тепер ось так ножем зверху. Так, горіхи я вже підсушив. І тепер що ми з ними робимо? Отак беремо рукою і так їх трохи переминаємо. А потім вийдемо на вулицю, тут не будемо дути. І так треба подути. І оця шкурочка прям відлітає і залишається лише сама кашка. Горіхи головне не пережарити. Якщо горіхи пережарили, вони почорніли, то вони будуть гірчити.
Нам цього не треба, тому ось так рукою пережимаємо, вони гарно ламаються. Ось так. І йдемо на вулицю, здуємо цю шкурочку. Подивіться, який в мене вийшов чистенький горіх. Горіх можна ще додатково перерізати ножем, так помільчити, але я не люблю, мені подобається, коли сам горіх трошки так хрустить на зубах. Від цього горіха ось так десь приблизно столову ложку відбираємо і перекладаємо в чашу блендера. Даже можна ще трішки. А рештою горіха посипаємо салат. І десь приблизно ложку горіха залишаємо в сковорідці, потім ми прикрасимо салат. Якщо вам прикрашати салат не потрібно, горіх можна висипати одразу весь сюди в салат. А тепер переходимо до приготування нашої заправки. В чаші блендера вже в нас є горіх. Сюди ми відправляємо нашу половинку помідора, 4-5 листочків руколи, але так можна стебла і відірвати. Беремо наш лимон, половинку лимона і видавлюємо сюди 1 столову ложку. Ну, скільки вийде видавити? Ну, краще всього 1 столова ложка, але без кісточок. Ось так. Я взагалі не дуже люблю оливкову олію, але в цьому салаті оливкова олія підходить ідеально. Зараз у нас такий тренд, що всі додають у кожен салат оливкову олію, а соняшникову вже і не ставлять. Але в цьому салаті, от саме оливкова олія, підходить ідеально. 2 столові ложки відправляємо сюди в чашу блендера. І все це діло перебиваємо блендером до однорідної маси. Все, заправка готова. Беремо наш салат, додаємо зверху трошки солі за смаком. Дивіться, хто як любить. Так, трошки чорного перцю, краще свіжомеленого, але в мене немає, в мене такий. Так, і відправляємо нашу заправку до салату. Ось так. І наш салат перемішуємо. Одразу пішли аромати, пахне оливкова олія, горіх, зелень. Зелені тут багато. Перемішуємо і можна перекладати на гарненьку тарілку. Я сьогодні буду таку чорну тарілку. І засипаємо наш салатик. І до картошки, і до каші, і до рису, а до будь-якої страви підійде такий салат. А якщо з хлібом, то можна наїстися і таким салатом. Та ти що, подивіться, яка краса. І фінальний штрих. Додаємо наш горіх, який ми залишили для того, щоб прикрасити наш салат. Так, зверху посипаємо. Клас. Ну і можна попробувати. Що тут скажеш? Ну класно. Ну візьму кусочок сира. З кисломолочним сиром в цьому салаті. Ну просто класно. Ну, смачний салат. Ну що, друзі, скажеш, у нас трохи похолодало, енергії не вистачає, але такий салатик згряде вас енергію на цілий день. Підходить ідеально до будь-якої страви і робиться всього за 2 хвилини. Ну ви бачили, 2 хвилини і салатик готовий. Смачно, корисно і швидко. Якщо сподобався рецепт приготування салатику, підписуйтесь на канал. До зустрічі на кухні. Всім пока! 2 хвилини і відео на 20 минут.